рамках ротації до Миколаєва повернулися бійці батальйону міліції особливого призначення. Протягом місяця правоохоронці виконували завдання з охорони громадського порядку на Луганщині. Тридцять міліціонерів, які останні місяці допомагали охороняти спокій на Сході, нарешті вдома. Серед тих, хто повернувся, є одна представниця слабкої статі. Попри пізню годину, на героїв чекають рідні та близькі. Повернулися без втрат. Основні завдання, які виконували на Луганщині – служба на блокпостах, перевірка документів, допомога місцевим правоохоронцям. Обстановка в зоні АТО напряжена, але контролюємо. Наші співробітники з честю виконали свій долг. Ротація пройшла успішно. Попереду на правоохоронців чекає 10-денна відпустка. Потім вони виконуватимуть свої прямі обов'язки тут, у Миколаєві. Наступне відрядження на схід буде в залежності від індивідуального графіку. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.